Ласкаво просимо переглянути короткий відеоогляд по пральним машинам Home Professional від Bosch. Давайте одразу перейдемо до розгляду цього цікавого прикладу. Нова ергомічна концепція панелі управління робить експлуатацію приладу дуже простою та зручною. І ця простота не обмежується кнопкою увімкнення. Приблизно 90% споживачів, що користуються пральними машинами, неправильно відміряють кількість прального засобу. Вони заливають до кювети замало або забагато прального засобу. А тепер дозвольте вам відкрити очі на цю проблему. Відміряти оптимальну кількість прального засобу з точністю до міліметра для нових пральних машин Home Professional з системою iDOS не проблема. Вам лише необхідно наповнити кювету. Машина самостійно виміряє необхідну кількість прального засобу. Відділення iDOS розраховано на 1,3 літри прального засобу. У друге відділення можна вмістити півлітра пом'якшувача для білизни або ж за бажанням спеціального прального засобу, наприклад, для темних тканин. Яким же чином пральним машинам Home Professional вдається визначити, скільки саме засобу потрібно? Ну, вони не дарма називаються професіоналами. Вам потрібно лише обрати одну з двох автоматичних програм. Ці програми дозволяють машині точно визначити кількість завантаженої білизни, тип тканини та, увага, навіть рівень забрудненості білизни. Виходячи з отриманих даних, пральна машина Home Professional відповідним чином коригує увесь цикл прання та автоматично відміряє оптимальну для даних умов кількість прального засобу. Все, що вам потрібно, завантажити одяг до машини. Великий барабан VarioSoft може вмістити до 8 кілограм білизни. Натисніть кнопку «Старт» та отримайте ідеально чистий одяг. Відділення для пральних засобів iDOS можна наповнювати лише один раз на 20 циклів прання. Якщо ж пральний засіб закінчився, пральна машина Home Professional сама повідомить вас про це. З приладом, оснащеним системою iDOS, ви зможете заощадити до 7062 літрів води щороку, більше, ніж з будь-якою іншою пральною машиною. Систему автоматичного дозування можна комбінувати мало не з усіма іншими програмами. Рівень температури та швидкість обертання барабана можна обирати власноруч. І, звичайно ж, кількість прального засобу можна відміряти вручну. Тож перед нами пральна машина, яка дозволяє автоматично отримати ідеальні результати прання одним натисненням кнопки. Зустрічайте! Нова пральна машина Home Professional із системою автоматичного дозування пральних засобів iDOS. Найкраща з усіх пральних машин, створених нами. Bosch. Винайдено для життя.